Комедія «В подарунок». 150 київських дітлахів з нещасливих родин, позбавлені батьківської опіки і просто сироти, сьогодні сходили на допрем'єрний показ родинної кінострічки «Double Trouble». Напередодні Міжнародного дня захисту дітей такий кіносеанс організував фонд Олени Пінчук «Антиснід» разом із мережею кінотеатрів «Мультиплекс». Перед фільмом з малечою та підлітками розмовляли про права дитини, про віру в життя і досягнення поставленої мети, адже за сюжетом комедії її герої так само виборюють своє право на щастя і здобувають любов свого батька, який багато років тому полишив родину. Комедію «Double Trouble» особисто представив виконавець головної ролі Данила Білих. Він російський актор, але останні роки постійно мешкає в Одесі. Артист не приховує хвилювання і сподівається, це кіно торкнеться дитячих сердець. Дети – это такая субстанция, как ртуть, она и меняется. Вот, и собрать это внимание и сосредоточить на чем-то очень тяжело, вот, тем более чему-то научить. Наша задача – устроить праздник. Видите, я надеюсь, что это праздник, надеюсь, все хорошо. Сейчас люди пойдут в зал. Я знаю, что цей фильм вчить досягати мети, вчить боротися за життя. Але, ви знаєте, жодна стрічка, вона… Ну, вона не навчить дитину, тому що дитину потрібно вчити кожного дня. І дуже важливо, щоб саме батьки самі були навчені.